Що помагало тобі в полоні? Ми там казали, що обмін, він як смерть, він неізбіжен. Там стараються зробити так, щоб ти забув, що ти військовий, і що взагалі є таке поняття, як війна. Брат казав не чіпати мене, не бити, а русський бичкував в мене сішку. Ти відчуваєш, що люди довкола забувають? Я хотів воювати за оцю от Україну, яка була на початку війни, коли ми всі були єдиним народом, всіх була одна ціль. Які в тебе були відчуття, коли ти все ж таки приїхав? Біля кордону сказали зняти скотчі всі, сісти нормально, все окей. І коли ми приїхали от на пропускний пункт колишній, я побачив наші Богдани, навіть не прапор України, а наші Богдани. Ну, я був надзвичайно щасливий, я чекав от цього моменту, потім зайшов наш СБУшник, каже, все, пацани, українська мова. Привіт усім! Це подкаст «На межі», подкаст про гарячі теми сьогодення. І це 23-й епізод, і мене звати Андріан Зофійовський, я постійний ведучий. І в нас сьогодні в гостях Данило Кравець. Данило, привітайся. Всім привіт. Так, Данило, я дуже дякую тобі, що ти став нашим гостем цього разу. Розкажу, про що ми будемо говорити. Данило був 172 дні в полоні. 175. 175, забрав 3 дні. 175 днів в полоні, і він розкаже свій досвід, розкаже поради для того, хто, можливо, попаде в полон. І загально поговоримо про те, як це все відбувалося, і про його історію. Так що, Данило, розкажи трішки про себе, як ти потрапив в Збройні Сили України і як для тебе почалося повномасштабне вторгнення? Та почалося воно, напевно, різко, як і для всіх. Я його проспав. Я його проспав, прокинувся, побачив багато дзвінків, пропущених від мами, зрозумів, що точно щось сталося і що зараз я буду діставати. І дуже багато повідомлень в громадському. Я не розумів, що відбувається і чому так рано тестують повітряну тривогу, сирени. А потім зрозумів, що почався двіж і що треба щось робити, і побіг на роботу в магазин. Бо, я точно розумів, що там я буду потрібен зараз. Через 2 дні я вирішив, що пора йти в військкомат. З нашими львівськими хлопцями нічого не вийшло, надто багато народу. І 8 березня, я точно пам'ятаю, її подруг вітав. Я домовився за машинку і місце в Києві, в теробороні, і поїхав туди. Там не сильно все склалося, насправді. Я займався, мабуть, десь до середини квітня охороною штабу госпітальєрів, це медичний батальйон. А потім сам до них приєднався і так перший раз попав в Донецьку область, між іншим також на Вугледарський напрямок. Це таке цікаво. Так, я бачив твої історії в інстаграмі, оці дуже гарні, насправді, як ти їздиш ззаді на пікапі з калашом. Ні, то в тебе не калаш було? Ні, це був калаш, так. От, з калашом і такий гарний захід сонця і всі ці простори. Так, тоді це ще було романтично, красиво і цікаво. А потім попав в 72-гу бригаду, взвод розвідки. Там знайомі туди попадали і запросили мене. І отако попав спершу в Торецьк і Нью-Йорк. Там ми десь місяць пробули. Поїхали до Бахмуту. Під Бахмутом я умудрився зловити осколок. Слава Богу, всі живі. Я полікувався, вернувся назад, і через 1,5 місяці я попав в полон. Я не знаю, це везучість, що я досі живий, чи це не везучість, що я постійно в якийсь двіж попадаю, непонятно. Я думаю, тут ви вже згадували про то, це скіл і лак. Так, це скіл і лак. 2 крайності одного поняття. Шесть. Ні. Добре, давай так. Мене просто найбільше цікавить, я думаю, наших слухачів. Коли ти потрапив, які були твої почуття і взагалі як це все почалося? Ти розказував мені вже в приватній розмові про те, як в тебе почалась перестрілка, як була ця атака. І мене б цікавило, щоб ти розказав це відчуття і страх, щоб до чого треба бути готовим? Треба бути готовим до того, що в будь-який момент може початися щось взагалі непонятне, щось нове, якого ніколи не було. До того я був пілотом дрону, і насправді я бачив їхню техніку, і взагалі русських,
тільки в екранчику. Це було більше як гра. А тут так склалося, що безпосередньо контакт, я їх бачу, вони живі, ходять біля мене, стріляють в мене. І найважливіше це опанувати себе, згадати все, що ти вчив до того, все, що тобі розказували, всякі лайфхаки, будь-що, все, що бачив. Якщо тобі здається, що воно працює, то пром. І не нервувати. В той день загинув мій напарник, і він не справився насправді з собою тоді. І я думаю, що це була основна причина, чому він загинув таки. Бо як тільки ми вийшли з позиції і почали відходити, він зразу казав, що ми залишимось тут, ми залишимось тут. Я йому казав, що все чітко буде. І так і вийшло. У мене все чітко, я живий, а з ним не вийшло. Просто треба працювати, не боятись. Не те, що не боятись, ти будеш в будь-якому випадку, це страшно, надзвичайно. Мені ніколи так страшно не було. Просто не треба падати в ступор. Щось роби. Якщо ти будеш рухатися і щось робити, більше ймовірніше, що ти виживеш, ніж якщо ти десь ляжеш і будеш просто чекати. Тебе ніхто не врятує і всім буде на тебе байдуже. Треба самому рятувати своє життя. Я, згадав, ти розказуєш про страх, і я згадав останній реаліст відомий, я не пам'ятаю, як його звати, який загинув недавно. Він завжди, його питає одна інтерв'юерка, а ви боїтесь, коли їздите? Вони ж там літають страшне. Ви боїтесь, коли їздите? Він такий, якщо тобі не страшно, це означає, що ти заповільно їдеш. І страх – це нормально, і треба просто зуміти з ним існувати. Я правильно тебе розумію? Так, і це насправді і для цивільних людей теж важливо зрозуміти, що хлопці в ЗСУ це не є якісь там супермени, кіборги, і що всім страшно. І, ніби, ніхто не був з нас створений для війни, але, якщо вже так вийшло, треба працювати. І, ніби, надіятись і вірити – це одне, але треба і розуміти, що це складно, важко, страшно, брудно. І що кожна хвилина, що ми тусуємося тут, нормально, що ми можемо ходити в бар, ще кудись там в кіно з дівчиною погуляти, що там це є години пацанам в окопах під мінами, і кожен день, щохвилини, я думаю, хтось помирає. Це часто стається, точно. Не забувати про це, це важливо. Так, ти говориш це Ти відчуваєш, що люди довкола забувають? Я знаю, що таке станеться і що воно вже відбувається. Ми про це також спілкувалися в полоні. Дуже цікаве місце, ми там обговорили все, що можна. Я був готовий до цього. Я знав, що я приїду і що тут буде зовсім інша обстановка, і всім, в принципі, буде байдуже. І думав, що я це легше сприйму, але насправді воно зачіпає. Найбільше зачіпається, коли мужики тобі пред'являють якусь фігню, а ти розумієш, що він тут живе нормальним життям, у нього все, в принципі, нормально. А в тебе от в біографії буде такий цікавий факт, і ти не зможеш його забути. Мені так поки що здається. Я цього не забуду. Воно назавжди залишиться і буде мати якийсь осад. Приємний, неприємний. Це вже треба розділяти і працювати з цим. Але він є. І за що я це зробив? Я щасливий, коли бачу, що мої друзі успішні, що в них все складається добре. Але я зовсім не щасливий, коли випадковий українець мені пред'являє щось. Я хотів воювати за оцю Україну, яка була на початку війни, коли ми всі були єдиним народом, всіх була одна ціль. А тут виходить, що я вертаюся з полону, і всі між собою сваряться, щось непонятно, десь там вже Зеленський мудак. Коротше, ніби. Треба згадати, що ми сила, коли ми разом, а не сваритись. Це така дуже велика проблема нашої ментальності, напевно. Всі оце от. Так, я погоджуюсь. Ми, знаєш, в перших епізодах ще, це вже, до речі, майже рік нашого подкасту, якраз в кінці липня вийшов минулого року перший епізод, і в одному, це був, здається, 4-й епізод, ми говорили про повагу і говорили про те, що нам це так класно, що зараз ми об'єднані і відчуваємо цю єдність, але ми були впевнені з Ярком ще тоді, що пройде трішки часу, і питання поваги буде ще важливішим, ніж оце от просто піднесення, яке в нас є. Тому що
Це все базується на повазі, на мою думку. Тобто те, що тобі хтось пред'являє, це через те, що він забуває ціну, забуває важливість того, яку жертву хто робить, і важливість поваги. Тобто повага має бути в твою сторону особлива, і так само повага має бути і в іншу сторону. Наприклад, що я маю на увазі? Що ми маємо поважати один одного, бо дуже легко в час війни знайти до чого домахатися. Так? І це маємо робити всі, бо по-іншому війна буде тягнутися довше, і я не знаю, якою буде ця перемога. Так, насправді тут ще питання розуміння. Цивільним важко зрозуміти, як це все виглядає. Я це говорю через те, що я як цивільний колишній, я потрапив на війну, і воно все зовсім навпаки. Тобто в більшості людей є якесь таке непонятне уявлення з кіно, ще звідкись. І дуже багато народу, в принципі, не слідкує за війною. Навіть новин не читає. Це взагалі абсурд. Коли до нас приїжджали якісь свіжі хлопці, які попали в полон, і ти питаєшся, ну що, які там новини в Україні, а вони кажуть, що ми не читаємо новини. А що ти маєш на увазі під все по-іншому? От що тебе здивувало, що було інше для тебе, коли ти попав в зону бойових дій? Що це, немає такого, що ти по рації скажеш, там, нам треба підтримку, ми своїх не кидаємо, і там прилетить вертоліт під AC/DC і розвалить всіх русських. Ні, це тік-ток. Ну, я умовно, ніби. Там не так все просто. Там, ти не кажеш міномету навалити 15 кабачків по точці, і він навалить. Ти маєш в нього випросити, і буде добре, якщо він таки вистрілить. Там дуже багато армійщини. До цього дуже важко звикнути, особливо цивільній людині. Це Типу дисципліна чи не те, що дисципліна, дуже багато є тупості. Повна неповага до часу. Тобто, я не знаю, мабуть, більше ніде так не працює, що там мали видати вчора, сьогодні нема, буде завтра. Десь отакого воно все в армії працює. І до цього, ти просто вертаєшся, приходиш туди з цивільного життя, де все плюс-мінус чітко розплановано, в тебе є робота, все по годинках, а тут тобі можуть сказати, сиди, чекай 2 дні, можливо, через 2 дні ми будемо знати, що з тобою робити. І ти дуже багато часу тратиш, і до цього важко звикнути. А як ти думаєш, от твій час в Спадщині, в Пласті допомагав чимось тобі? Так, надзвичайно допомогло. Крім скілів там, виживання і так далі, я звик до приближеної атмосфери, коли ти живеш непонятно де, непонятно з ким, непонятно скільки часу, ти брудний, можеш там не митися довго. Це такий вайб. Там насправді десь перші 2 місяці я сприймав це просто як великий табір. Воно десь так і виглядає, просто там трошки все веселіше. Маєш автомата свого. Але класно, воно прикольно, воно затягує. Такого двіжу ніде немає, як на війні насправді. Ти от раз це попробуєш і захочеться ще повторити. Такий наркотик. Типа, да. Тобі стає нудно. Я розумію, чому дуже багато військових спиваються, починають там наркоманами стають і так далі. Реально тут надзвичайно нудно. Немає ніяких ентертейментів цікавих. Недавно стрибав з роуджампу. Вообще. В чому прикол? Раніше мені це приносило надзвичайну кількість емоцій. А оце от я стрибнув, і пішов далі. А де ти стрибав з роуджампінгу? На Буковелі, коли білетувався. От Буковель мені подобалось, тому що там постійно можна було прийти і зробити якусь фігню. Багато різних всяких. Багато різних способів зробити фігню. Так. А от у Львові їх нема. У Львові нудно. Щастя. Добре. Тоді давай вернемося до полону. Розкажи, де ти був, свій досвід і з чого все почалося. Так, надзвичайно цікава історія. Я поїхав на позиції. Це було Павлівка, село біля Вугледару, там, де розвалювали 155-ту бригаду. І я якраз попав на початок цього двіжу. Ми насправді знали, що має бути штурм, він очікувався на теплу погоду. Дуже таке непонятне. Часові рамки штурму.
Ну і ми зранку встаємо, заїжджаємо на позиції, все нормально, а через 1,5 години починають валити. Причому валити зі всього. Ми розуміємо, що походу це саме той день. Але до того було 3-4 штурми, і їх успішно відбивали. А того дня їх полізло дуже багато. Ніколи так багато русських не бачив в одному місці, навіть в полоні. І що? Вони прорвали оборону, пройшли нас просто. Це був такий бліцкриг. Вони просто поїхали собі далі в Павлівку, а піхота вже займалася такою більше зачисткою. Там, коротше, чекали ми з напарником наказу, це було моє рішення. Чекати наказу на відхід. Десь біля годинки 12-ї ми вийшли з позиції, почали відходити. І налетіли спочатку на руський бетер і піхоту, але, коротше, заничкувалися. Пішли в іншу сторону, а там вже налетіли на іншу піхоту, і в нас був бій. Не знаю, хвилин 40 десь він тривав. Якраз тоді загинув напарник. А я успішно свалив звідти. І оце от тікав від них 4 дні, пробував вийти до своїх. Ще встиг нарватися на одного руського. Він не зразу зрозумів, що я укроп. Напевно, не офігіли. Там основна проблема була в тому, що я попутав сторони світу і побіг наступом на їхнє село. Я досі насправді не можу зрозуміти, як це сталося. Я прогортаю цю подію все в голові, відкриваю карту, все правильно. Мені треба було бігти праворуч. Але праворуч, як виявилось, була Єгорівка. Я забіг майже в село. А коли почали приїжджати їхні танки, я такий, це наша підтримка, походу, виглядаю, а там, не наші танки. По нас починає, по цих танках працювати САУ. Я зрозумів, що я в повній жопі. І треба щось з цим робити. В полон здаватися я не хочу, тому що там десь хвилин 10 до того я чув, як наших хлопців з бліндажу вивели і розстріляли. Я такий, ні, нам не по путі, будемо морозитись. І 4 дні морозився, повз. Я не доповз 500 метрів до Павлівки. Мене мій дрон бачив, вони, напевно, не знали, що то я, але вони бачили, що якесь тіло рухається по полю. Але було холодно взимку з 3-ї на 4-й день. І я був втомлений. Я не мав води, не мав їжі. Мене це настільки задовбало, що я вирішив, що я попробую просто встати і піти. Якщо замочить, то замочить. А якщо не замочить, то я маю знайти воду і їсти, бо я вже просто не можу і зігрітися десь. І отак забрів на їхню позицію вночі. Там знайшов поїсти, попити, зранку прозрів від того, що там відбувалося, там було кроваве місиво. Таке. Наша форма, їхня форма, бинти, кров, каска прострілена, джевелін розколотий по половині. Я не знаю, чи хтось таке бачив, але джевелін розколотий по половині, це епічно виглядає. Я не знаю, що з ним сталося. І мене прийняли в полон. Денери були. Так. Для наших слухачів, денери це? ДНРівці. То були мобілізовані, і, здається, вони були добровольці. Тобто воювали ще там в 14-му році, але перестали. Шахтарі, ми з ними українською навіть якийсь момент почали говорити. Теж були такі у нас філософські розмови, на що це все відбувається, коли це все закінчиться. Це було надзвичайно страшно, насправді. Тому що я розумів, що тут такий чисто лак. Повезе на людей, не повезе на людей. Замочить зразу, чи замочить пізніше, чи взагалі не замочить. Але повезло. Все було нормально, я з ними потусувався цілий день на позиції, потім мене передали розвідці 155-ї бригади, і почалася моя дорога з допитами і так далі. Вони мене відвезли в Волноваху, там були ще пару допитів. А потім в Донецьку на гауптвахту, губу, так звану. Там я пробув 1,5 місяці, і там я найбільше спілкувався, насправді, з ними. Я там працював на кухні, і ми працювали разом з ДНРівцями, які там сиділи за синьку, ще за якусь фігню, ніби за профтики. І намагався зрозуміти, насправді, їх. Тобто, в нас були постійно такі розмови про Україну, історію України, чому це все почалося, політичні. Щоб зрозуміти їхню позицію, бо як-не-як це люди, які живуть на тих територіях, які ми маємо вернути, і треба зрозуміти, як це зробити, бо це не так просто. Пропаганда в них надто добре працює. Але вони самі не люблять цю республіку. Вони її називають, здається, дирявою республікою.
Чи дирява? Тому що дерева, вона їм нічого не дає. В них. Ладно, що якби вони зупинилися в часі, там станом на 14 рік, а вони ще відкатилися. В них нічого нема, лампочку купити. Я це бачив, проблема. я бачив мем, що типу це була реклама в ДНР, що підключили мобільний інтернет. Клас. Фенікс, у них це от мережа. В них висока зарплата в ДНР це 20 тисяч рублів, а ковбаси кілограм коштує 3 тисячі рублів. Це на наші гроші 5 гривень. Ні, в них гривня 1 до 1. Вони до війни зберігали гривні, долари і рублі. Там, коротше, люди такі, що готові переобуватися під всіх. І гривня в них 1 до 1. Жесть. І то ти був на Губі, і після того що? Після того Горлівка. На Миколая мене перевезли на Горлівку. І там вже от я був до кінця. Там я жив з Маріупольським гарнізоном. Знаю багато цікавих історій з Маріуполя, з Азовсталі, з Ілліча. Багато знайомих. Це було таке, насправді, найлегше місце. Там були правила, ти там довго живеш, воно вже перетворилося просто в буденність. Але і найважче, мабуть, психологічно, бо ви там живете всі в такій бульбашці, взагалі немає інформації. Є барак, і ти дістаєш інформацію тільки зі свого бараку. Хтось придумав, хтось десь там почув, хтось комусь щось сказав, і ти не знаєш, що відбувається просто. Раз в місяць тобі можуть закинути їхню газетку. Найцікавіше, що там було, це в кінці сводка за тиждень по фронтах. Там вони купу хаймерсів луплять, в них там постійно числа просто міняються по днях. Типу, сьогодні ви знищили 3 хаймерси, завтра 5, а післязавтра знов 3. Я умовно, не хаймерси. Але ми це читали, реально, воно постійно плюс... Мочать вони нас капець, там по пару тисяч за день, по 5, по 6. Боже, а математика в них люди В них люди тупі, реально тупі. Там найрозумніший, кого я зустрів, це був чувак, який в Пітері вчився в якомусь там військовому училищі, я не знаю. Він був розумним, досить, ми з ним багато балакали, але він все одно не дотягує до рівня нормальної розумної людини. Трошки обіз'яна. Боже, ні, реально. Я пам'ятаю, що якщо дивитись на ці зводки, які вони говорять, за ту кількість хаймерсів, які вони знищили, то там вже більше знищених хаймерсів, ніж, в принципі, випущено хаймерсів в всьому світі. Але не вірять, їм байдуже. А там немає просто іншої інформації. Я себе ловив на думці, що я починаю вірити Соловйову, тому що Соловйов 4 дні на тиждень зранку до вечора і більше нічого. А що звідки ти його чув? А на радіо на Губі, я коли працював на кухні, то там, цілий день грає радіо. Або грає Ретро FM, або грає Соловйов Лайв. І новини обов'язково кожен день слухати. Це взагалі стрьомно, коли по новинах продають, що обстріляли Донецька, ти ходиш і навколо тебе купа кацапів. Але треба розуміти, що в чомусь вони теж праві, і в них є причини воювати. Так само, як і в нас. Ми теж вбивали їхніх родичів і так далі. Це велика проблема, але вже маємо, що маємо. Що ти відчуваєш, що допомагало тобі в полоні? Проводити час чи, не знаю, триматися здорового глузду? Я старався це філософськи сприймати. Ніби я маю за що там відсидіти. І добре, що я там сиджу, бо я б міг кормити черв'яків десь під Павлівкою. А я живий. Я можу переосмислити дуже багато речей. Я точно знаю, що я звідти поїду додому. Ми там казали, що обмін, він як смерть, він неізбіжен. Блін, цей гумор ваш. І все, треба чекати, треба думати. Я балакав, ходив там, все придумав. У мене були протоколи дій на будь-що. Я розглядав навіть варіант, що всі мої рідні їхали там до Зеленського під офіс просити, щоб мене поміняли, і розбилися. І потім мене поміняють, я приїжджаю, а в мене нікого нема. І що робити? Я був готовий до цього, я знав, що я буду робити. Просто старайся корисно витрачати цей час. Обдумати, переосмислити, почати цінувати, любити. І все. Якщо втомився думати, то є якісь рутинні справи. Часто прати одяг, наприклад, щоб бліг не було.
коли мені ставало ну, вже дуже сумно, то я починав це робити, бо я дуже ну, коротше, там незручно прати одяг. Холодна вода і господарське мило, і ти оце. Це треш. Таку дерев'яну, чи без Ні, неї, просто. Та, яке, земля. та там просто, ну, там жахливо, насправді, це якийсь Outlast був. Я як туди заїхав, я офігів. Це нам потім видали всім красиву форму. А коли я туди приїхав, то там народ ходив, шапки були шиті з одіял, всякі там в пальто хтось ходить, а хтось в шубі. Всіх такі непонятні лиця, зацофані, жовті зуби всіх, в когось взагалі зубів нема. А тебе тільки побили, ти офігевший, оце от заходиш на барак, а там ще й такий ад. І ти такий, о господи, куди я попав? Все розвалене. Таке, ну, от уяви собі Outlast, уяви, що ти Да. попав в Outlast, але ну, там ще плюс 200 людей, які виглядають стрьомно. Без джамскерів, коротше. Outlast без джамскерів. Так, да. Во. Ну, та жопа насправді. Якщо так подумати, для умов полону це, в принципі, непогано. Але для звичайного життя, то це взагалі треш. Я в житті там не жив. Фу. Жесть. Ти розказував, наприклад, мені, що ти вчив англійської мови інших ув'язнених, і що ще таке робив? Кого ти вчив? Розкажи. Ну, в нас там була самоорганізація така певна. Після обіду була лекція постійно. Ми поки не закінчились лектори і цікаві теми. Коли я туди заїхав, то була історія, економіка, що там про машини щось розказували, полювання. Це самі рибалка. полонені один одному Так, розказували. ми домовилися, щоб мозги не сохнули, то після обіду всі знали, що заходять в зал, і там буде лекція на таку-то тему, був розклад. Найкрутіше, що в нас було, це історія. Там такий був Ростік Серіков, я не знаю, це мегамозок, флешка ходяча. Я не знаю, він, ну, от все пам'ятає. Він нам розказав 2 рази курс історії України надзвичайно детально. З роками, з іменами, з цікавими фактами. І ну, не такий просто, що ну, там, прямий таймлайн, а з такими, знаєш, відходами непонятно куди ще. З цікавими історіями. І такий же курс всесвітньої історії нам розказав. Жесть, а як Денери і Вертухай слухали? Вони не проти були, ну, ніби. Вони не слухали, вони заходили просто перевірити, чи ми там ну, гасимося нормально. Чи ніхто не спить, чи ніхто не лежить. Ну і чи ще якоїсь там забороненої штуки не робимо. Але лекції були дозволені. Головне, щоб не про війну, ну ніби там стараються зробити так, щоб ти забув, що ти військовий, і що взагалі є таке поняття, як війна. Форму носити не можна, говорити про це теж не сильно можна. Ну, там якісь історії розказати. Окей. А от навчати ні. Історію там бойових дій на Донбасі нам теж Ростик боявся розказувати, бо за це можна на ізолятор відлетіти, а це не надто приємне місце. От. І в якийсь момент я появився, трошки роздуплився, що там відбувається. Спочатку розказав 2 лекції про туризм, про походи в гори, про спорядження на пару ще з одним хлопцем. А потім почав розказувати людям, що я знаю англійську. То я розказував, як я давав інтерв'ю в Донецьку англійською. 3 години. Реально? Да. Це російські медіа якесь чи за Я не кордон? знаю. Ну, нас, коротше, викликали 2. Треба було красивих молодих мобілізованих. Нас побрили на лисо, побрили на лиці і відвезли в якусь хату, не знаю, десь в районі Янаків. Коротше, розвалена хата на окраїнах Донецьку. І спочатку допитали Ярика такого, потім ведуть мене, я сідаю, ну і там стоїть чувіха, перекладач, і ззаду 3 такі мужики з калашами. Вона мене питає перше питання, перекладач перекладає, я відповідаю, а на другому питанні вона бачить, що я ну, не слідкую за тим, що він каже, а просто ну, от її слухаю. І в нас було 1,5 години інтерв'ю, і що найкрутіше, що Денери взагалі не знають там англійської мови. Вони в кінці просто запитали, чи я якоїсь фігні не наплів там. І все. Ну, це було весело. А от хто вона, я не знаю. Може, якийсь Russia Today. Ну, в неї дуже гарна англійська була. Я думаю, що вона іноземка. Що вона питала? А там стандартні питання. Бандера, ці от міни, ліпістки, там прильоти по Донецьку, як попав в полон. Ну, коротше, провокативні питання, на які треба знати правильні відповіді. Треба притримуватися ну, там, нейтралітету або казати, що всі чмошники. Угу. Я старався нейтралітету,
навіть моментами пробував переконувати їх в неправоті. Я не знаю, може це позитивно повпливало, може і негативно. Хоча я не бачу негативного впливу в тому, щоб пробувати з ними сперечатися. Вони моментами, там, кадирівці поважають таку тему. Щодо русських, там же як попадеш. Русські найбільші уроди з них всіх. Навіть не буряти і так далі. От русський, він стрьомний. Буряти хороші. Бурят казав не чіпати мене, не бити, і що я там, коротше, у нас теж мобілізація проводиться. А русський бичкував в мене сішку. Треш. Ой. І ти кажеш, розказував лекції. І так само великою частиною твого часу, напевно, що були допити. Як вони проходили? Який це твій досвід? Це жопа, насправді. Це було добре. Мене прийняли в полон з телефоном, але я його, коротше, я підкупляв денерів. Я їм швидко пороздавав, щоб мене не сильно чіпали. Який телефон ти їм дав? 10-й айфон. Я надіявся, що його або вб'ють, або що він десь його загубить. Ну, коротше, що телефон вже пропав. І оце другий тиждень на губі, я вже прийшов допит з СК, ніби в мене є справа свідка там, що я нічого не знаю по Маріуполю. Ну, ніби це остання процедура така, яку ти робиш перед тим, як попадати в списки на обмін. Ну, принаймні, там, списки військовополонених, я не знаю, насправді, всю процедуру. Я оце от собі на кухні щось роблю, мене викликають і кажуть, руки за спину, опусти голову. Ну, я стою, типу, отако, цього було достатньо. А він каже, ні, нижче, і опускає мене просто лицем в землю. І я розумію, що щось пішло не по плану. Мене заводять в кабінет, і я бачу двох чуваків, в одного мій телефон. О, все. А там відео, як я наводжу міномети. Ну, коротше, все, що не можна робити, є в цьому телефоні. Я їм ще розказував, що в Києві мене не було, я взагалі мобілізований. Мав легенду, що. Коротше, гарна легенда, щоб мене менше били. Я мобілізований, нічого не хочу, і взагалі військкомати погані, а я знаю російську, як красавчик. Але вони тупі. Це той випадок, коли я не вірю в те, що вони можуть бути настільки тупі. Ти ж знаєш, що в айфоні ти коли тикнеш, ти можеш бачити дату і місце, де зроблена фотографія. І вони мені відкривають відео зі стрільб в Києві, показують, і такі, це ви 72-ю бригадою? Такий, да. Він такий, а, ну ок. І от на цьому моменті я зрозумів, що можна продовжувати брехати, не треба всі карти відкривати. Ще є такий нюанс допитів, тебе там можуть бити, або струмом бити, або ще чимось. Ну, ніби це є нормальна штука, всі, хто попадають в полон, всіх б'ють. Просто когось сильніше, когось менше. І різні способи. Хлопці з Азову, які були в Таганрозі, Таганрог — це дуже страшне місце. То вони там сині верталися звідти. 5 днів побув синій. Азовці вони надзвичайно сильно не люблять. Ці азовці сидять на ізоляторах і їх щодня б'ють. Ну, крім того, що їх ще й підірвали на Оленівці. Бачив і тих, що були в тому бараці. Казали, що це жопа була. Там, крім того, що їх підірвали, їх ще потім почали дострілювати, поки вона вибігала. На наступний день приїжджає там опера, вся фігня, і всі підписують папірчик, що ЗСУ обстріляли. В них є якась тема, вони думають, що папірчики все рішають. Я підписав папірчик, що я зобов'язуюсь навертатися на війну, а якщо я вернуся, то вони можуть мене не брати в полон. Який маразм. Ну, типу, вони мають свої закони, все своє, і вони будуть тим жити і собі вірити. Їм цього достатньо. На все решта їм байдуже. Я просто послухаю, знаєш, в мене є підготовлені питання, але вони в мене весь час вилітають з голови, бо, ну, я бачу, як ти досить позитивно це все згадуєш, і мене з одної сторони ніби дивує, а з іншої сторони я знаю, який ти є, і тому я шарю, що ти так сприймаєш, але я думаю, що мені здається, що насправді таких, як ти, меншість людей, які можуть отак от з позитивом дивитися на це все. Як ти думаєш? Так, воно так є. Воно так точно є. Я просто. Я дуже багато думав про цей полон. І. Ну, саме там.
І я бачу дуже багато плюсів в тому, що я туди потрапив. Я маю тепер гарний графік сну. Ну, ніби я витягую найкраще, що там є, а то, що є погане, ну я розберусь потім з психологом, якось переживу. Це є досвід. Це є дуже цікавий досвід, який буде мало в кого. І, ну, ніби, для мене тепер якісь там мінімальні побутові проблеми, та навіть не мінімальні. Є проблема, що ти голодний, є проблема, що ти не виспаний, і що ти можеш бути неживим. В принципі, проблема закінчилась. Все решта нормально, ти можеш зі всім розібратися. Я після полону почуваю себе настільки впевненим в собі, яким я ніколи себе не почував. Я от готовий зробити все. До всього готовий, завжди кажу, так, всі двіжі, йоу, поїхали. Буде весело. Треба жити одним днем, все класно. Завтра можеш стохнути і просреш якусь класну можливість. От тако в мене тепер. Одною з частин просто повернення багатьох військових з полону, чи то цивільних, і навіть не тільки з полону, просто з зони бойових дій, це посттравматичний синдром. Він дуже по-різному виражається. І от ти, наприклад, кажеш, що все легше сприймати складні речі, але часто можна почути, що важче отримувати задоволення від чогось так само простого. Чи ти це бачиш за собою? І що ж ще інше ти, можливо, бачиш? І як з цим можливо боротися, я тебе радив іншим людям? В першу чергу, те, що я і в Горлівці всім казав, це обов'язково піти до психолога. Не треба цього боятися. Це, ну, в нас є проблема в Україні з цим, пов'язана з ментальністю, напевно, і з минулим совєтським. От. Треба йти. Це нічого постидного в тому, що ти йдеш поговорити про те, що тебе турбує, немає. Це десь так само, як поїхати на СТО з машиною має стати для нас. Ну, звична справа. Бо я по собі бачу, що мені стає краще. Це все тримати в собі, ти просто рано чи пізно збухаєшся. А коли ти вертаєшся з полону і в тебе ще й мішок з золотом появляється, ну ти його потратиш реально. Я вірю в те, що 80% народу, які були в полоні, просруть всі свої гроші за місяць і почнуть жити так само, як жили до того. Піди до психолога, порішай свої проблеми. І старайся мислити позитивно. Ну, не все так зле. Концентруватись треба на тому, що позитивне. Те, що негативне, пропрацьовуй. І все буде, в принципі, окей. Але це все одно важко. Я ніколи не думав, що мені буде настільки важко вернутися в нормальне життя. Ну, там, відносно нормальне. Дуже багато речей напрягає, дуже багато незрозуміло. І найгірше – це розуміння того, що мій світогляд, те, як я говорю, і те, що я думаю, дуже часто є або незрозумілим, або робить боляче моїм близьким. Оце найважче. І я не хочу, щоб так було. Там вчора я дуже сильно через це харився, образив подругу і такий, блін, ну я насправді не бачив в цьому нічого поганого, я сказав те, що я думаю, але образив. Я розумію, що це, ну, от це ПТСР. Я звик казати те, що я думаю, бути жорстким, і я не бачу в цьому нічого такого, але для цивільних людей це дивно. І неприємно. Оце, мабуть, найважче. Зі всім решта можна розібратися. Це ще, можливо, частина того, що в колонії місця брехні поміж полоненими не було. Ну, не було сенсу. І ти звик до щирості. Ні, я не звик до щирості. Я навпаки, мені важко довіритись людям. Там ти постійно думаєш про те, що хтось хоче тебе намагати здати. Ну, треба фільтрувати те, що ти кажеш. Попри те, що це є українці і так далі, але дуже багато народу там просто заставляють стукачити. В тебе є варіант, або ти настукаєш на когось, або тебе відправлять на ізолятор. А, ну, ізолятор, щоб ти розумів, яке це місце. Тоді відправляють на місяць-півтора, і тебе там б'ють 2 рази на день стабільно, а то і 3. Кожен раз, як приходить перевірка, тебе виводять і б'ють. Режим там, що ти встаєш в 5 ранку, і в 9 вечора ти можеш тільки присісти. Або лягти спати. Весь день ти маєш стояти. Присісти можна, коли їси 3 рази на день, і все. Боже, кажись. Угу. Тому, ну, ніби з одного боку зрозуміло, що там простіше настукачити. Я не знаю, в мене просто такого не було. Але там знайомий лейтенант, то йому дали от такий ультиматум і, здається, перевели таки на ізолятор. Зараз я не знаю, де він знаходиться. Бо я стараюся їх відслідковувати всіх, на кого я там знаю, що з ними, де вони.
Ой, жах. Скажи мені таке. Чи є якась в тебе річ, яку б ти зробив перед тим, як здатись в полон, яку ти не зробив? Наприклад, от ти згадував телефон чи щось таке. Телефон, це взагалі iPhone це дуже велика проблема в ЗСУ. Там настільки багато інформації, яку не можна розповсюджувати. Телефон треба брати, ну, якийсь кнопковий, або мати, ну, добре, там, хай вже буде iPhone, але службовий. Ну, типу, купи собі якусь десятку, на якій нічого не буде. Просто буде голий телефон, там, Telegram. І якщо ти вже раптом розумієш, що ти попадаєш в полон, краще його спалити, викинути, знищити, розстріляти, щоб проблем не було. Не кажи, що ти водій. Вони не люблять водіїв і поварів. Вони кажуть, що всі водія і повара, і хто таке каже, найбільше відгрібає. Ти піхота, ну, немає сенсу брехати. Навіть якщо ти артилерист чи ще хтось, ну, вони все одно це дізнаються рано чи пізно. І документи, я не знаю. Якщо ти довго служиш, там ще воюєш з АТО, краще викинути документи. А якщо ти мобілізований, то в принципі байдуже. Старайся знайти спільну мову, балакай з ними. Ну, ніби. Вони там не всі звірі. І ти можеш в розмові їх переконати в тому, що ти теж, ну, не мудак, і тебе можна, в принципі, не чіпати. Ну, в мене виходило. Та ти розказував, як ти пояснював їм, що нацисти є всюди. Ну, це постійно було з геями, з нацистами, ну, ніби. Та навіть там з питаннями, чому вони напали на Україну. Я їм старався показати свою точку зору і погоджувався з ними, що, ну, народ, у нас теж є пропаганда, нам теж не все розказують. Ну, ніби ми є насправді заручниками всієї цієї ситуації. І я на цьому вивозу. І на чесності. Ну, ніби там питається щось і розказує. Звісно, я дуже багато брехав. Але в деяких питаннях я старався бути чесним і казати реально свою думку. І воно мені допомагало. Мені, до речі, я не знаю, це лак чи це скіл. Мені дали подзвонити додому. Таке дуже рідко буває. Так? Так, мені на 3-й день дали подзвонити і повідомити, що я в полоні, і хто зі мною, що я в полоні. І, ну, я більше ні за ким такого не бачив, ні з ким такого не ставалося. Кому ти дзвонив? Я подзвонив відчиму. Ну, я був просто впевнений, що він це сприйме максимально спокійно. Ну, от там подзвоню мамі, татою, це точно буде, ну, там, не офігеють. Подзвоню йому, скажу, я в полоні, все окей. Ну, так і було. Я в полоні, все окей, що робити? Та нічого не робити, чекати. З натяком. І я завжди був впевнений, що там вагон людей працює над моїм поверненням і що я скоро буду вдома. Я скоро буду вдома. І так воно і вийшло. Мені, до речі, приснився сон ще там восени на губі. З листочком, ніби була дорога, там стоїть якась швидка на дорозі. Я підходжу, маю заповнити листочок, і єдине, що я зміг чітко прочитати, це 26.04. І коли підходить дата 26 квітня, я такий, блін. Ну, і мені кажуть, що ти їдеш на обмін 21 числа. Я такий, ого, а як це так сталося? А що це таке? Ваше щастя. І я вже на цьому моменті був, ну, коли мене вже 25 числа повезли, я такий, та ні, я точно йду на обмін, мені це приснилося давно, все буде нормально, не треба очкувати. Блін, класно. І які в тебе були відчуття, коли ти все ж таки приїхав? Як тебе везли? Розкажи ці 2 дні, я думаю, так? Ну, не 2 дні. Нам 21 числа нас викликали до ФСБшників. У мене знову була дилема, будуть бити чи будуть гладити. Я не знав, що відбувається. Я ще й останній туди йшов, про мене забули. І я так і не дійшов до них. Вибач, переб'ю. А вони вибірково вибирали, кого брати з колонії на обмін? Чи... Уявлення немає. Немає. Ну, це двосторонній процес, напевно. Ми подаємо якийсь список, а вони там подають свій і погоджують, що добре, ми готові цього чувака віддати. Ну, я точно розумію, що це складно. Якби це було просто, ми б міняли людей щотижня партіями по 500 людей, а не 2 рази на місяць по 50, дай Боже. От мене попередили, а потім почалися тупо найгірші дні. Оце от вони сказали, на наступний день бути готовими, а потім кажуть, ні, відбій, чекайте. І на наступний день чекайте. І доходить тако 25 число. 25 числа я прокинувся, подумав, що ну так, вже немає сенсу чекати, напевно, нас намахали. Будемо жити звичайний день, пішов брати речі, пішов розв'язувати кросворд.
І тут кажуть, все, забирайтеся. Я не знаю, це було радісно, це було страшно, це було неясність. Там дуже страшна неясність. Ти не розумієш, правда це чи ні. А якщо ти зараз не на обмін поїдеш в Росію, кудись в колонію в Сибірі, і тобі нічого не кажуть. А там вже такі шмон передали, здається, кадирівцям якимось. Нормальні чуваки, вони нас постійно заспокоювали. Казали, ми їдемо на обмін, все нормально, не переживайте, тільки не бушуйте, бо ми вас замочимо, якщо будете бушувати. Нас з КАМАЗами відвезли в Таганрог, там посадили на літак. ВКС Росії, офігенні авіакомпанії, безкоштовно, з охороною, чартерний рейс з Таганрогу в Білгород. І потім ми десь були під Білгородом в якомусь басейні закинутому, просто пустий басейн, і там стоять ліжка, і ми там лежали всі отако зв'язані. Нас нагодували, не те, щоб файно нагодували, але я був радий, що я поїв. І було вже зрозуміло, якщо тебе не б'ють по дорозі, то ти їдеш на обмін. Потім по прізвищах повантажили по автобусах, таких великих, з аеропорту вони взяли. І відвезли. Біля кордону сказали зняти скотчі всі, сісти нормально, все окей. І коли ми приїхали на пропускний пункт колишній, я побачив наші Богдани, навіть не прапор України, а наші Богдани. Жовті, так? Не жовті, фіолетовий і жовтий. Було два. Я зрозумів, все чітко. А такий фіолетовий з білими кольорами, так. І ти такий рідний Богдан. Я був надзвичайно щасливий. Я чекав от цього моменту, потім зайшов наш СБУшник, каже, все, пацани, українська мова. Можете голову підняти, все вже закінчилось. Зараз ми просто міняємося автобусами і їдемо. А потім нас привезли, і ми стали під кордоном, нам всім видали такі пакунки з перекусом, з новинами, ще з якимись там документами. Я прочитав, що в Україні все добре. Там непонятно. У нас там Бахмут вже давно був не наш, Україну ракетами Путін не обстрілює. Вони там про щось домовилися. Взагалі все непонятно. Такі дуже дивні новини. А тут я приїжджаю, Бахмут ще наш, долар ще навіть впав після того, як я був. Байден приїхав в Україну, нічого собі. Катери, ще щось. Клас. Чітко. І яблучко було смачне, та все було смачне. Єдине, що передітися хотів. Боже, як же я задовбався. Ти ходиш півроку в одному і тому ж. І воно з блохами, і воно противне. Фу, ти їх душиш. Це була якась така ода нудизму. Ввечері всі збираються в залі без трусів, голі, і перебирають по швах шмотки просто. І кожен день це, і ти кожен день бачиш ці голі жопи одних і тих же людей. Боже, як же воно задовбало. Це жахливо. Чоловіче суспільство, коли воно тільки чоловіче, воно перетворюється в просто, знаєш, таку галіму брудну тусовку. Оце от галіма брудна тусовка. От якби там була хоча б одна жінка, ми би старалися. А так то нам було взагалі байдуже. Ой, блін, нару. А жінок ні на кухні, ніде взагалі немає. Я бачив, там була, вона завідувала медичною цією частиною на зоні, денерга, але вона файна була. Висока, блондинка в окулярах, Кості такому одному, вона дуже сильно подобалась. Нема що робити, ми гонимося взагалі зі всього. У нас був віртухай хмурий, у нас був... А тут матюкатися можна? Можна. Потім... Віртухай залупа. Він нас постійно залупами, а ми його залупуємо. Був Коля Ніколай Ніколаївич. Нормальний мужик. Він на Новий рік нам побажав всім поїхати додому. Сказав, що він нас задовбав більше, ніж ми його. Хай це все закінчується. Вони взагалі веселі. Вони розуміють цю ущербність того, в чому вони живуть, але все одно продовжують чомусь за це стояти. Я поки що думаю, що це тому, що пропаганда їм каже, що ми всі страшні, і вони реально в це вірять. Вони бояться СБУшників, вони думають, що приїдуть сюди, і СБУшники їх там, не знаю, на хрест повішають. СБУшники досить приємні люди, насправді. Мав досвід спілкування. Мав досвід, так. Там я мав 8 допитів загалом.
3 з них було з пристрастям, як ви казали. Тут я мав 5 допитів. Без пристрастя, нормальні розмови. По-людськи. Буває так. Та ти що, це так дивно. І українською. Цікаво, знаєш, ти казав за лекції, ви українською не могли проводити лекції? Проводили? Проводили. Ми говорили українською, ну це в принципі нормально. Просто з віртухаями краще не говорити українською. Можуть домахатися. А між собою говори, ну, як хочеш. На Губі я, коли працював на кухні, весь час російською говорив. Отако в 6 ранку встав, почав говорити російською, і десь там в 12 вечора, ну, вернувся в камеру, можна там 2 слова сказати пацанам українською та йти спати по-сильному. Але зате я, ну, досить непогано нею спілкувався, принаймні тоді. Багато книжок прочитав, 9 книжок російською. Найбільше мені не сподобалася книжка «Денацифікація. Страна невивчених уроків». Це, коротше, якийсь чувак з Єдиної Росії написав. Вона дуже файно пішла нам на самокрут. Ну там такий ад написано просто. Я в шоці був. Ти ужас, да? Та ми з Денерами її читали, Денери теж казали, ну це якась залупа. Як це можна. Повний маразм. Да, як це можна читати? Ну, вона цікава, там сторінок 50, потім ти зловив суть, що він хоче сказати, і воно там просто по колу йде. Одне і те ж він, ну, однакові наративи йдуть. Але полюбив детективи. Дюма дуже класний. Баязет прочитав. Історія про те, як русських турки нагинали. Але вони це видають за перемогу. Не знаю. Та нормально, прикольно. Читати класно, коли нема телефону. Коли є телефон, читати взагалі не хочеться. Та життєво я себе змушую читати, і тут дуже важко. Блін, класно. Я не знаю, мені просто дуже класно тебе слухати. І я знаю, коротше, мені класно тебе слухати, і я не хочу нічого тебе питати. Але треба питати, щоб ти щось розказав. Дивись. В принципі, я запитав всі ті питання, про які ми говорили. Мене більше цікавить тепер, напевно, питання, яке твоє майбутнє? Що далі? Що ти плануєш і чи маєш ти, головне для мене питання, чи відчуваєш ти, що в тебе є віра в майбутнє, віра в те, що якісь амбіції, бажання? Це мене цікавить. Та, все, класно. Ну, я продовжую служити в ЗСУ. Просто переводжуся наразі в Київ. Буду якраз займатися полоненими. Мені запропонували це під час реабілітації. В подальшому не знаю. Насправді я думаю над тим, щоб повернутися на бойові завдання. Просто мені треба ще відновитися фізично і психологічно, бо десь останній тиждень, знаєш, воно так, походу, догнало. Я звик до того, що ну, ніби мозок адаптувався, і тут так воно навалилося. Але фізично я вже плюс-мінус непогано відновився, Буковель допомогла. Скільки ти скинув, скільки ти 15. важив, коли вернувся? 62, здається, чи 60. 15 кілограм я скинув. Я був кабаном, таким нічого собі. А тут. Ну, я вже набрав половину від тої ваги, треба до кінця набрати, буду в зал ходити. Ну, ніби цим я серйозно, питанням здоров'я я серйозно займаюся. Бо воно, ну, вони забрали його непогано, так. Це харчування, в першу чергу. Харчування, вода, ну, холодно, все впливає. Найгірше це те, що там немає лікування ніякого нормального. Ну, типу, на тобі парацетамол, він тобі допоможе. У нас був чувак, в нього почала нога гнити, і йому сказали на санчасті просто соляним розчином промивати ногу, а її там вже давно відрізати треба. І в лікарні його ну, він помер десь в січні. Це було, ну, це би точно сталося. Ну, ми там знали це десь за 2 тижні, що йому скоро каю. Це найгірше. І я вірю в майбутнє, все буде добре, однозначно все буде добре. Ми круті, у нас дуже гарно, ну, надзвичайно сильно люблю Україну і вірю в неї, у нас все вийде. Ми не просто так це все терпіли, не те, що там роками. Я думаю, що сотні років можна вважати. І, ну, рано чи пізно в нас це вийде. Просто треба працювати, треба всім працювати. Навіть якщо ти сидиш у Львові,
Ти маєш працювати на Україну. Треба зробити якусь таку ідею, яка би була от загалом всієї країни. Що ти от розвиваєш свою країну. Я роблю все, щоб вона стала кращою. Там, починаючи від того, що я застелю ліжко зранку, до того, що от зроблю проект з подкастами, і він буде розвивати там український YouTube і так далі. От все, що ти робиш, все має бути спрямовано на Україну. Тоді в нас все вийде. І треба бути максимально... Треба відкинути нашу ментальність. Не сваритися. Треба об'єднатися навпаки. Бо ми починаємо знову сваритися. Все от нас от завжди по колу. Ми ще зараз посваримося і почнеться знову якась фігня. Та давайте вже дотиснемо і ще там років 50 після того не будемо сваритися, поки все відновимо і додамо. А тоді вже, побачимо, може все кардинально поміняється і не доведеться більше ніколи сваритися. Може це буде саме та формула, яка нам потрібна. Ми її просто ще не знайшли. Якось так. І останнє, що б ти, от зараз буде слухати якийсь слухач, слухач, найс. І що б ти сказав якомусь цивільному, як ставитись до того, хто повернувся з полону, чи до військового, який повернувся додому? З розумінням, що це інша людина. Зовсім інша людина. Не треба робити якихось сподівань, що все буде так само, як до того. Треба працювати, треба розуміти, що будь-що може статися. Якщо ви були одружені 15 років, він вернеться з війни чи з полону і може просто розлучитися. Тому що так він хоче. В нього воно так в голові складається. І це нормально. Треба все сприймати максимально нормально. І тут же питання насправді більш особисті саме щодо людини. Я не люблю, коли мене жаліють, і мені це не сильно підходить. Я нормальна людина, я просто пробув в полоні. Руки, ноги на місці, я можу все сам робити. Можу сам все розгрібати. Так як ти мене казав, що тебе бояться всі все питати. Так, питайтеся, зі мною все добре. Але якась інша людина може тригернутися і їй буде зле. Це вже таке. Просто треба бути готовим до того, що щось поміняється. І що треба буде це прийняти. Не треба сваритися, треба з розумінням поставитися. Якщо ти хочеш продовжувати щось там з цією людиною, то тобі доведеться адаптуватися і теж змінитися. Такого, як було до того, не буде. Це основне. І пам'ятати, що ця людина пожертвувала чимось, тому мати якусь мінімальну повагу. Як мінімум. Я не кажу ходити казати дякую і квіти носити кожен раз. Окей, і то саме зі сторони військового. Те саме зі сторони військового. Просто ти міняєшся на війні чуть інакше, ніж в полоні. Це такі трошки різні речі. Ні, я говорю не так, я говорю зі сторони військового. Що треба зі сторони що треба військового, мабуть, основне це те, що тобі треба говорити зі своїми близькими. Треба їм пояснювати, не боятися. Піти до психолога, як ти казав. Обов'язково йти до психолога. І не сильно жаліти себе. Чувак, ти стільки витерпів, щоб себе жаліти тут, та ти гониш. Береш і робиш щось. Все в тебе вийде. Ти настільки сильний, насправді, як мало людей. Ти пережив таке, що мало хто пережив. В тебе надзвичайний досвід. Ти можеш його використати. І використовуй. Все в тебе вийде. Отако. Тим більше, що ти вертаєшся і отримуєш, величезний ресурс. Ти взагалі можеш все життя своє переграти наново після полону, якщо захочеш. Живи в кайф, все буде класно. Дуже класно. Я надіюся, кожен, хто тебе послухає, візьме твої поради. Дякую, що ти став нашим гостем. Це був дуже класний, щирий епізод. І дякую нашим патреонам, що ви нас підтримуєте. Дякую просторам Твори за надане приміщення. І на кінці кожного подкасту ми робимо крінжовий п'ятьорік. П'ятьорік. Він завжди крінжовий, тому це нормально.